АЗС під наглядом Кабміну. Уряд зобов'язав заправки повідомляти про здорожчання пального. Звітувати тепер доведеться навіть, якщо бензин чи дизель зростуть у вартості лише на копійки. Чи допоможе це зупинити стрибок цін, дізнавався Олександр Васильченко. Авто як розкіш. Ціни на бензин і дизпальне стрімко пішли вгору. Мережі АЗС, які ще тиждень тому правили до 30 гривень за літр 95-го, тепер заправляють значно дорожче. Така ж ситуація із соляркою. Водії констатують, поїздки на власному авто б'ють по кишені дедалі сильніше. Якщо було б дешевше, було б краще. Це вже така ситуація. Мусиш заправлятися, але дорого так. Дорого. А що, Тіма, на газ будемо переводити? Все, а что еще делать? Ну, очень дорого. Вот приготовил денежки 400 гривен, пока все, что могу заправить, честно. Ціни на заправках зростають насамперед через дорожчання нафти на світовому ринку, пояснюють експерти. До того ж, на білоруському нафтопереробному заводі, який постачає пальне в Україну, поточний ремонт. Ба більше, і Росія вже місяць як припинила постачання в нашу країну. Ці фактори теж вплинули на стрибок цін. Вот объективный процесс, к сожалению. На украинский рынок все больше и больше попадают новые партии дорожающего импортного топлива. А по импорту мы зависим, по бензину на 50%, по дизелю и по сжиженному газу более чем на 75% от импорта. И остановить подорожание практически невозможно, нереально. Потому что, повторюсь, я объясню почему. Потому что на низшем уровне цены, это было где-то порядка там, $30 за баррель, помните, это больше года тому назад. Сейчас нефть стоит уже практически 70. Урегулювати ситуацію мав би меморандум, підписаний між Кабміном і Нафтогазовою асоціацією. На період карантину і обмежувальних заходів АЗС повинні були стримувати ціни. Утім, протрималася домовленість недовго. І от тепер уряд видав постанову, яка зобов'язує заправників завчасно повідомляти про здорожчання. Навіть якщо вартість підніметься на 1%. Таким образом, Кабмин пытается любыми способами бороться с дальнейшим подорожанием нефтепродуктов. Вы же поймите одну прекрасную простую вещь, что вводи декларирование, не вводи. Поскольку импорт дорожает, а импорт – это огромная доля в производстве, никто здесь продавать в белом рынке, что очень важно, в белом рынке никто продавать закупленный ресурс дешевле, чем он реально стоит, не будет. Поэтому от того, что будет просто задекларировано за там, примерно 20 суток повышение цены, ну, возможно, это будет какой-то маленький временный лаг. Но эти цены все равно повысятся. Якою буде остаточна ціна на бензин і дизельне пальне на ринку до кінця року, спрогнозувати складно, запевняють експерти. Утім, чергового істотного зростання цін треба очікувати вже влітку. Олександр Васильченко, Сергій Єрьоменко. Подробиці – телеканал «Інтер».